Озеро Луїза. Така красота. Я зараз буду наперекусити. Голодний вже від ранку. Люди прийдуть. Багато людей сьогодні неділя. Вихідний всіх. Так, і перекус. Сок, хумус і крекер. Погнав їсти, бо часу нема. Мені смачного соку купив. Бадів. Тяжко. Ніс всю дорогу. Поїв, зняв відео. Тік-так. Хумус і сок. Яблуко ще взяв їсти. Люди на каяках. Красота. З'їв яблуко. Готель, що там є? Номер. Одна ніч. Інтрига 5 секунд. Вертольот. Класно би політати було. $1000 ніч. Капець. Інтернет хоч зловив карту, прогрузив. Все, йду на автобус. Вже не буду відвідувати тут локації. Такий гарний вид. Все. Така красота. Ще тінь від гори, але вода, дивіться, яка класна, голуба. Тінь від гори, це погано. Такий підйом великий, то вверх. Скала. Супер. Озеро Морейн, Канада. Так, сонце має підсвічує трошки. Має рано, має краще. Маю перекус. Шоколадочка така. З горішками. І сок. Апельсиновий. Вже трохи напив. Був на озері Луїза. Дивіться відео, що я там їв. І в мене був перекус. Така красота, водичка така гарна. От тепер вже май видно. Така красота. Сонце. Є гори великі. Гори. Ще озеро вам знімаю. Така красота. Зараз ви видержитеся ще більше нагору, там є гори. То буде ще гарніше, сонце не буде відсвічувати. Така локація. Гори. Ялинка така велика. Там шукати нові локації. Гуляю попри озеро. Морейн. Гриночки, їм яблучко. Сонце. Я в індійському ресторані. Заказав собі чікен карі і рис. Такий вид гори. З двох сторін. З видом таким гарним. Бан. Місто Бан. Їхав на озеро два. Морейн і Луріз. Не знаю, як їсти. О, дом на колесах прогнався. Було засняти. Беру собі рису трохи. Трохи цієї курочки. Вкуснятіна. Може, треба змішувати якось, але найкращий варіант так їсти. Я думаю. Не знаю точно. Напишіть в коментарях, як треба їсти правильно. Якщо дають таке різне. Ну, м'яско таке з подлівочкою і рис окремо. Все, смачного мені. Ще раз вид такий гарний, гори. Банф. Перше, друге жовтня. Супер-пупер. Я віддихнув. Слава Україні. Прийшов на точку озера, такі класні гори. Красота. Зараз треба бігти на автобус.